Це 81-річна жителька села Хайнівка Олександрівського району Тетяна Чумаченко. Йдемо в літню кухню, будемо доліплювати вареники і будемо снідати. Вареники будуть з капустою. Як хто приїде, так і готую. А як ні, то я сама не маю ніколи. За роботою в мене троє дітей. Да. І три дочки і всі дівчата. Да. Ото в вуглі справа старша держить. Оцю малу держить, ото, що сама менша, то вона то така була маленькою. Оце, що рукою підперла голову, це середня, а то сама менша. Розповідає, у селі живе понад півстоліття, працювала тут фельдшеркою. Оце з 58-го року. 10 квітня я прийшла сюди, то мене прислали робити сюди. О. І так я тут і осталася. Я прийшла в село, було 130 дворів і 350 осіб населення було. Це в 58-му році. Ну, а тепер це ж таке, бачите, як вийшло, що вже ми тільки з сусідом осталися. Говорить, чоловік помер, доньки хочуть забрати її до себе. Кажу, ні, діточка, не поїду я з своєї хати ще нікуди, поки ще я можу супу якусь зварити. О, то я буду вдома. Я доробляюся, доходжусь до того, що я вийшла, я впала, там в мене дежурна кровать є. Мене там тряпку застелю, і це я оце лягаю і ніг не мию. Наваривши вареників, йде поратись по господарству, тримає десяток кролів та курей. Має город, далі свого двору не ходить, дорога заросла травою. Показує покинуті будинки сусідів. Через хату двір другого жителя Хайнівки вдома чоловіка немає. Тут теж розібрано, як двері повитягували. Це ж щось бачите, що ж ти будеш цієї хати, як воно вже ж оцього. Вона вже давненько, з 87-го року. Ми це її покинули, та так вона ж і стоїть. Тепер, звісно, важко жити самі. Тож було, скільки народу було. Та було, як чи неділя, чи, наприклад, там йдеш на хрестини, а там йдеш на минини, а там ще на щось, а там мазати йдеш, на толоку йдеш. І воно то життя собі так наче і то. А зараз. Нікуди, куди ж я піду зараз? Ото тільки то вечір закрилася та телевізор. Ото включила, і я до 12 не сплю. Чого я не сплю? Ой, зашаруділо. Ой, там цього. Ой, там десь стукнуло, там десь цього. І оце таке, оце так спиш. І так ти, то я лучше до 12 сидю. А тоді вже, як спати вже дуже хочу, я вже засну, щоб я не чула, що воно робиться де. Продукти купити у селі ніде. Поштарка раз на тиждень привозить газету, хліб та молоко. Взимку, каже, рідше, тоді пече сама. Каже, попри те, що живе як на безлюдному острові, їхати звідси не хоче. Не хочу. Не хочу. Я так не хочу з своєї хати йти нікуди. Я б кричала криком час. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.